У 60-х роках минулого століття молодий Левко Горохівський почав писати вірші на соціально-політичні теми, які пізніше визнали антирадянськими. За це у 1969-му його і ув'язнили. Брат Ярослав, молодший майже на 20 років, каже, події тих років міцно закарбувалися у ще дитячій пам'яті. Батько і матір, коли приїхали з Тернополя, бо тут судили Левка, сказали, Левка засудили на 4 роки. І я завжди собі маленьким давав питання, невже він щось вкрав, когось вбив, ну щось зробив, напевне, таке, що за що його мали засудити. От. Виявляється, просто Левко писав вірші, писав правду. Коли вийшов із в'язниці, думка про те, що український народ повинен мати свою державу та не входити до складу Радянського Союзу, не покидала його, а розгорілася ще більше. Той злам епох навіяв спогади про минулу героїчну боротьбу нашого народу за свободу і незалежність і спонукав зовні приспану, але внутрішньо палаючу енергію Левка Горохівського до активних дій. Завбачлива доля, яка звела його в той переломний час 1988 року з відомими дисидентами, правозахисниками, багатолітніми політв'язнями і наполегливими борцями за волю України Михайлом Гориним і В'ячеславом Чорноволом зумовила стати в перші ряди цих борців і з їхньої волі заснувати організацію, яка тоді найпершою зробила виклик більшовицькому режимові. Тернопільська філія Гельсінської спілки, яку він створив наприкінці 80-х, переслідувалась владою та проводила збори у його квартирі таємно. Левко Горохівський організовував у Тернополі перші мітинги, заснував Всеукраїнське товариство політичних в'язнів і репресованих, товариство української мови та був справді надзвичайною людиною, пригадують друзі та однодумці. Цей чоловік був будителем в той час, коли треба будити людську совість, бо велика частина нашого люду прислужувала тій безбожній демонічній владі. Треба було піднімати людське сумління, і Левкові це вдалося. Із створенням української незалежної держави Левко Горохівський став народним депутатом. І зараз, більше ніж через 10 років, люди, які були у нього на прийомі, дякують його родичам. Міська влада ж ставить діяльність Левка Горохівського за приклад. Він може бути яскравим прикладом вкладу Тернополя і тернополян в встановлення незалежної української держави. Людина, яка була активним учасником дисидентського руху 60-х-90-х років, депутат двох скликань Верховної Ради, він в складі тої патріотичної, демократичної меншості боровся проти комуністичної більшості. На жаль, не все їм тоді вдалося зробити. І, власне, завдання сьогоднішніх депутатів Верховної Ради – докінчити ту справу, яку розпочали тоді перші демократичні, патріотичні депутати Верховної Ради. Це людина, яка виступила проти несправедливості радянської держави, це людина, яка підняла прапор боротьби і національно-демократичного відродження України у 80-ті. Це людина, яка в українському парламенті, в першому українському парламенті була справжнім народним депутатом, людина, яка боролася за права України, за відродження українських національних традицій. Помер Левко Горохівський у 2010-му. 15 лютого цього року йому виповнилося би 70.